Вітаю, український Славутич. Вже майже півтора місяця війни. Україна тримається, захищається, відбивається, звільнює території, гонить окупанта. Ми живемо і продовжуємо жити далі. Наші нагальні питання, як завжди, залишаються ті, які були останні дні. Це наші полонені, це наші нацгвардійці, наші хлопці з територіальної оборони. Наразі немає нової інформації, яку б я міг донести до наших рідних і близьких. Ми на зв'язку постійно з міністерством, яке займається обміном. Ми знаємо, що наші всі хлопці в списку, ми знаємо, що цей обмін готується, але наразі нової інформації немає. Як тільки вона з'явиться, я обов'язково вам про це скажу. Якщо про це не можна буде сказати в ефірі, то обов'язково повідомлю контактних людей з ваших груп, тому не переживайте, ми про них знаємо, ми про них дбаємо і чекаємо з нетерпінням на нашій українській підконтрольній території. І сподіваюся, що найближчим часом так і відбудеться. Наші хлопці і нацгвардійці, і хлопці з ТРО повернуться на підконтрольну територію в Україну, і ми зможемо побачити їх вдома. Вчора повернулись наші хлопці з територіальної оборони, наша рота охорони, ті, які долучені до Збройних сил України, які боронили Славутич, і хочу сьогодні декілька слів сказати про них. Про наших справжніх героїв, і це справді так. Нагадаю, що три дні вони боронили місто на підходах до міста, на своїх блокпостах, а хтось до початку війни обіцяв за три дні взяти Київ. Славутич не змогли взяти за три дні з теробороною, з місцевих хлопців, без регулярної армії, без важкої техніки. Окупанти три дні намагались прорватися до Славутича. Наші хлопці його стійко боронили і охороняли. І лише коли вже прижали до житлових масивів, а сили були нерівні, і було прийнято рішення, рішення не ними прийнято, вони військові хлопці. Рішення приймалось на рівні військових, на рівні військового штабу про те, що треба з боями відійти, передислокуватись. Тому що ми так воюємо. Так воює Україна. І чим ми відрізняємось від окупанта і взагалі від того суспільства? Тому що фраза «баби що наражають» – це точно не про нас. Ми бережемо життя кожної людини. Хоч цивільного, хоч військового. І тут треба уважно слухати нашого президента. Ми готові відступити і віддати частину території, бо ми її повернемо. Ми навіть інфраструктуру відновимо. Людину повернути не можна. Тому ключове, що ми бережемо, це наших людей. Я безмежно дякую нашим хлопцям, які боронили місто і які не ризикували життям мирних мешканців. Сьогодні вони повернулись, вони в строю, вони працюють, вони забезпечують охорону міста, вони пильнують, щоб тут не було диверсійних груп. А я нагадую про те, що якщо ви когось побачили незрозумілого вам, людина, яка з'явилась не так давно в Славутичі і веде себе підозріло, повідомляйте про це. У нас є багатоканальний номер телефону 0800 330 205. Ми передамо до правоохоронних органів, і вони будуть займатися цією людиною. І наші хлопці з ТРО також будуть займатися. Нагадую, у нас рота охорони, які мобілізовані по призиву до Збройних сил України, і сьогодні вони продовжують нести службу в Збройних силах України на території міста Славутич. Ради їх тут бачити. Продовжується призов до Збройних сил України. Україні потрібні оборонці. Наразі ті, хто бажає доєднатися до Збройних сил в віці від 27 до 50 років, зараз саме розглядається ця категорія людей, має досвід несення військової служби, будь ласка, звертайтесь до військомату, до військового комісаріату, він відновив свою роботу, а нагадаю, знаходиться він у нас в будівлі центру адмінпослуг, тільки вхід з двору, з боку двору. Ви можете підійти, повідомити про те, що у вас є таке бажання і доєднатися до Збройних сил України. Ваша допомога зараз дуже потрібна. Тому ще раз дякую нашим оборонцям і вітаю їх в Славутичі. Ми завершуємо сьогодні другу хвилю гуманітарної допомоги. Наразі всі ті, хто мав її отримати сьогодні, повинні бути саме з гуманітарною допомогою. І вже з завтрашнього дня ми розпочинаємо третю хвилю. Ми не зупиняємось,
дівчата, хлопці, волонтери, які працюють в гуманітарному штабі, які працюють на фасуванні, видачі, сказали, що вони готові працювати далі. А в нас є що видавати. Зараз наразі є і тушковане м'ясо, і курятина, і мука. Це такі ключові речі. Ну і якісь смаколики ми ще знайдемо. Тому третя хвиля починається прямо завтра. І на третю хвилю завтра приходять ті, хто отримував в другу хвилю 31 березня. Там у нас було дві групи зблоковані. От 31 березня, хто отримував другу хвилю гуманітарної допомоги, приходить завтра. За третю хвилю ми розпочинаємо третю хвилю гуманітарної допомоги. І сподіваємося, що ми за декілька днів її всю видамо. Нагадую, що сьогодні був хліб, який нам люб'язно надали з компанії «Київ хліб», за що ми їм дуже вдячні. Врешті-решт Славутич отримав хліб, який не сам пече, але черг сьогодні не було. Люди отримували чи половинку українського хлібчика круглого, чи половинку батону. Мабуть, нам подобається наш славутичський хліб, тому і черга ця не відбулася. Дякую дівчатам, які гарно все організували. Ті, хто не отримав сьогодні по своєму талончику хліб, може отримати завтра. Нагадаю ще раз, що це вас не позбавляє права купити в свій день, в своєму магазині, відповідно додати одну чи дві буханочки чи булочки нашого хліба славутичського, який ми самі випікаємо, на який самі збираємо муку чи зерно. І з цього всього даємо можливість вам хліб отримати. Запрацював сьогодні інтернет в кіноконцертному комплексі. Це «Укртелеком», це ще не макет. По макету ситуація залишається сталою. Ми чекаємо розмінування території, на якій є обрив кабелю. Маємо таку стриману інформацію, стриманого оптимізму, що завтра це відбудеться. Але чекаємо. Чекаємо. «Укртелеком» запрацював в кіноконцертному. Чому це важливо? Тому що там можуть студенти, наші студенти-славутчани або ті, хто приїхав до Славутича і навчаються в онлайн, мають можливість отримувати знання. Тобто ми організували там певний каворкінг, там є крісла, вони достатньо зручні, тому студентів запрошую на цю локацію. Будь ласка, користуйтесь. Єдине, ми повинні розуміти, якщо буде достатньо багато людей, велика кількість, то цей інтернет буде зменшувати свою потужність, бо вона буде ділитись на всіх. А так, в принципі, достатньо гарна якість, можна користуватись і відео, і слухати уроки, і слухати лекції, і спілкуватись з вашими вчителями. Не забувайте про те, щоб взяти навушники, щоб не заважати один одному. Тому запрошуємо студентів і всіх бажаючих, якщо вас буде не так багато, щоб витримав трафік інтернету, до кіноконцертного, до холу кіноконцертного, для того, щоб скористуватись цією локацією. Онлайн-навчання в школах наразі продовжуються, як і були розпочаті, і ми з нетерпінням чекаємо все-таки відновлення мережі нашого провайдера «Макет», для того, щоб запрацювала повноцінно банківська система, і це теж для нас важливо. Важливо по багатьом аспектам, починаючи з наявності готівки в банкоматах, щоб ви могли вже вільно купувати все необхідне, використовувати свої кошти, щоб з'явилась готівка на «Укрпошті», щоб ми роздали пенсії нашим найбільш незахищеним верствам населення. Ну і нагадую про те, що треба сплатити комунальні платежі. Це теж вкрай важливо в цей період, щоб ми не допускали великої заборгованості, щоб люди отримали заробітну плату, щоб ми сплачували за енергоносії. Для держави це теж важливо. Це теж фронт. Другий фронт, фронт економічний, фронт, який повинен працювати, працювати якісно. Дякую всім підприємцям, які розпочали свою роботу, які відновили свою роботу, ті, хто мають таку можливість, в тому числі і підприємцям, які займаються роздрібною торгівлею, які вже починають завозити різні товари, продукти харчування, товари першої необхідності. Ми маємо відновити економіку міста, ми маємо забезпечувати потреби громадян, надавати послуги для того, щоб економіка працювала, для того, щоб були робочі місця, для того, щоб ми сплачували податки, для того, щоб українська армія була потужна і боронила нас від ворога. Нагадаю про те, що треба мати запаси питної води, мати зарядженими гаджети, зарядженими акумулятори, ліхтарі. А тепер, коли в магазинах з'являються продукти харчування, ні, не закликаю опустошувати магазини зразу. Але запас тих самих консервів ми тепер розуміємо, що вдома повинні бути. І якщо ми хочемо завантажити свої морозильні камери продуктами, то краще, щоб вони вже були приготовленими, щоб вони вже були готові до вживання після розмороження. Ми повинні зробити правильні висновки,
і пройти ці уроки, уроки війни з гарним досвідом для того, щоб не допускати помилок в майбутньому. Тому закликаю і до цього вас. Ще раз повторюю, не треба опустошувати магазини зразу, але запаси на майбутнє у нас повинні з'явитись. Це важливо для того, щоб ми не ризикували на майбутнє. Ми не знаємо, як будуть розгортатись події далі. Сьогодні окупанта на цій території, слава Богу, немає, але накопичення військ біля кордонів, в тому числі на території Білорусі, все ще дуже значне, дуже велике. А якщо ми кажемо про кількість літаків на аеродромах в Білорусі, то їх стало ще більше. Вже завтра зранку ми запустимо опитування щодо перейменування кварталів і назв певних об'єктів і вулиць. Нам цікава ваша думка, чи на часі це зараз, чи не на часі, чи взагалі цього не треба робити. Які назви? Приймайте активну участь в цьому по всім вайбер-групам. Завтра зранку ми розповсюджуємо посилання на Google форму, де ви можете висловити свою думку і обрати той чи інший варіант відповіді. Нагадую про те, що якщо ви зустрічаєте незнайомі предмети або незнайомці, обов'язково повідомляйте про це нам. Якщо у вас є бажання прийняти переселенців до своїх домівок, також є відповідний багатоканальний телефон 0800-330-545 для того, щоб ви могли зафіксувати своє бажання. Ну, а якщо у вас виникають якісь питання щодо гуманітарної допомоги, або ви ще взагалі не реєструвались, повернулись до Славутища, нещодавно вас давно вже не було, і у вас є потреба в цій допомозі, ви реєструєтесь в нашому гуманітарному штабі 0800-330-423. Багатоканальний телефон все ще працює, будь-які питання можна задавати, поцікавитись, в яку чергу ви йдете в третю хвилю, ну або, ще раз повторюю, зареєструватись вперше. Отак живе сьогодні Славутич, такі події ми маємо на цей час. Дорога все ще не дуже якісна, важка, але проїзна, тому ми маємо все ще обмежену логістику до Славутича щодо вантажів, які можуть сюди приїздити. Критичне питання залишається по пальному, тому що наші оператори АЗС, ті, які присутні в Славутичі, на сьогодні не мають достатньо транспорту, щоб довести до Славутича пальне. Ми працюємо з тим, щоб, можливо, знайти їм якусь альтернативу, а, можливо, навіть це буде мобільна заправка, мобільний заправний комплекс, заправочний комплекс, який приїде і буде продавати, реалізовувати пальне в Славутичі. Ми знаємо про цю проблему. Працюємо з цим і будемо намагатись найближчим часом, на цьому тижні, принаймні, спробувати її вирішити. Всім тихої ночі, всім впевненості, підтримуйте один одного. Ми обов'язково переможемо, ми обов'язково звільнимо нашу країну, і вона буде вільною і демократичною. І все буде Україна. Дякую.